Українські винахідники розробляють у США капсулу комфортної реальності для роботи та відпочинку. Четверо конструкторів родом з Одеси та Івано-Франківська працюють у Чикаго. Чим уже готові похизуватися, розкаже Анастасія Синяговська. Вона блищить, неначе сльоза. Отакими посеред парків, набережних річок та аеропортів невдовзі будуть капсули індивідуального простору від українців. Задумав розробку Ігор Чушко. У команді українських винахідників його називають інноватором. Якось він замислився над людським життям у великому місті, постійною метушнею та гамором. І на думку спало тихе, затишне місце Шкаралупа, де можна усамітнитися. Коли я мандрую, мені часто бракує особистого простору. Капсула зможе вирішити цю проблему. До того ж, конструкція змінила б уявлення людей про роботу та відпочинок. Конструкцію створюють для 4 людей. Шкаралупи можна буде винаймати за невелику плату. Українські розробники розповідають, їхня капсула – розумниця. Вона зможе виходити в інтернет, проводити відеоконференції, програвати музику і реагувати на людський голос. Якщо ж хатинкою вирішать скористатися хулігани і пошкодять щось усередині, встановити особу вдасться легко – за електронною адресою або номером банківської картки. А ще індивідуальний пристрій навчать автоматично замикатися, а якщо знадобиться, викликати службу 911. Конструкція буде екологічною, живитиметься енергією сонця. Ми збудуємо її з нетоксичних матеріалів. Капсула матиме повний клімат-контроль і систему очищення повітря. Сльоза комфортної реальності може не лише змінити уявлення людей про роботу та відпочинок. Вона – новий вид архітектури. А отже, приваблюватиме більше туристів. У самому ж Чикаго про задум українців знають і прості городяни. Ідею вони називають влучною. Я фінансовий радник і постійно шукаю місце для зустрічей з клієнтами. І замість того, щоб спілкуватися в кав'ярнях, із задоволенням обрав би щось більш приватне, навіть якщо за це довелося б заплатити. Шум мене оточує постійно. Я люблю дивитися фільми, але не хочу, щоб мені зазирали через плече. Власний простір – потрібна ідея. Дизайн, креслення і розрахунки – вже позаду. Зараз українські розробники саме збирають гроші на втілення проекту. Необхідно 260 тисяч. Поки що охочі пожертвували $500. Анастасія Синяговська, Сергій Куляс. Новини на Першому.